Нові санкції проти Росії запроваджують Сполучені Штати. Фахівці американського держдепартаменту встановили, що деякі російські компанії порушили закон про непоширення зброї масового знищення. Йдеться про співробітництво у воєнній сфері з Іраном, Сирією та Північною Кореєю. Нові обмеження зачеплять цілу низку оборонних структур Росії, конструкторських бюро та науково-дослідницьких інститутів. Крім Росії, санкції запровадили і проти компаній Ірану, Північної Кореї, Китаю, Туреччини та Саудівської Аравії.